Андрій Добровольський загинув у 2017 році у селі Троїцькій Луганської області від кульового поранення голови. Сьогодні його батьки отримали відзнаки – орден матері бійця АТО та медаль за незламність духу. Батько хлопця Омелян Добровольський стримує емоції. Старі рани, скоріше всього, сколихнулися. Є і гордість, але все одно на душі. Це пройшло тільки 3 роки, ну, поки що вшановують, я не знаю, як далі буде, ну, але дуже дякую, що згадую, майже кожен раз. Дмитро Сапа з 2015-го служить за контрактом в Національній гвардії. В 17-му та 19-му роках був в АТО. Каже, День захисника України – ще один привід підтримати бойовий дух бійців. У зв'язку з цим, що твориться на Східній Україні, не можна тако сидіти, дивитися, як там друзі, знайомі. Були там і декотрі звідти не повернулися, якось совість трохи зіла і тоді пішов служити. Начальник відділу Івано-Франківської області Міністерства у справі ветеранів Володимир Веркалець розповідає, що завтра також відбудуться урочистості, під час яких бійці отримують нагороди. Також проведуть 2 молебні за загиблих та живих воїнів. Ми хочемо цим заходом і показати те, що пам'ять про наших героїв і живих, і пам'ять про тих хлопців, які не повернулись, буде жити, і в тому числі подякувати дійсно тим хлопцям, ветеранам, які повернулися і зараз об'єднані, і в тому числі роблять велику справу для того, щоб наші спасіння ветеранські був мир та спокій. Наталія Олексієнко, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.